Ciao, Inoce! Vedi se vede spaci, sta regimesci per tutti, vedi vostra scala. Non darò più a cui faccio un copì. E ovvie! Я шесть каблетки почувствовала, короче, забила. Я каблетки почувствовала, я бачу по его врате, Кель. Что еще вот имеет? Да. Старый живи, можешь немножко идти? Я сам почувствовала. Да, вы еще вот имеет? Да, принципе. Я дальше не позволяю. Я марш вон на группа. Все справа вообще. Ні, не ви все одно бачу, ви нічого до мене. Ні, не буде зі мною. Не буде зі мною каш. Ні, не буде все в цій. Все розвиє на пульця. Спіть до лайка. А я очі кажу, що ви будете зі мною. Вже буде. А чого нам допустиш? До життя мужина шукати табаки. Ерзо, добре, вийдь там. Ну вийдь то, кому вийдь? Телефон там вичискує. Добре, лучі. Я вийдь до чуги те, теке. Вийдь, буде до живе спілки. Не пили. Вообще, погода тебе, курва, когда с таким старым гжим еще жрать. Вообще, курва, с старым гжим. Добра, спердалай, гопи. Че мы че вели, бо че, курва, постил. Да, то че постил, курва. Бо я че постил. Да, то че постил. Ты курва. Ебану. Добра. Iti už je lidé, to je skvělá, jo, ty jsi už kaša. No. I ty byl volný, ne? No. Nebo byl ti včera? No. Na půjč, kudu, ty jsi už i ta. Ty byl nekvač. A co můžu robiť, kurva, tančiš, pěm kvavé na godině. Kurva. A pěm dole. Drží ti tu, da. Ty dobře. Te łóżko poprawić, bo to łóżko też jest... No to idź poprów. Czekaj, jak one tu idą?